привіт! У найближчі 15 хвилин мова піде про новини одеського спорту. Сьогодні у випуску. Жіноча тенісна асоціація оприлюднила оновлений рейтинг найкращих тенісісток планети. Світоліна 7, Ястремська 34. Спортсмени Одеської області отримали державні нагороди від президента України за успішний виступ на міжнародних змаганнях. Баскетбольний клуб Одеса підсилює свій склад молодим американським форвардом. Професійна футбольна ліга України провела жеребкування календаря другої ліги. Одеський Чорноморець уклав контракти вже з 5 новачками. Зорянські Балкани мінімально поступаються представнику УПЛ Чернігівській Десні. А тепер про все це докладніше. Жіноча тенісна асоціація оприлюднила оновлений рейтинг найкращих тенісісток планети за підсумками одного з головних турнірів Великого Шолому, який закінчився на минулому тижні у Умблдону. Перша ракетка України, 24-річна одеситка Еліна Світоліна, котра у Великобританії дійшла до стадії півфіналу, як і раніше, утримує одне з місць у першій десятці, а саме посідає 7-му сходинку. Наша інша землячка, 19-річна Даяна Ястремська, піднялась на 34-те місце і відтепер вважається другою ракеткою нашої країни, оскільки обійшла у цій гонці свою співвітчизницю Лесю Цюренко. Обидві одеситки планують взяти участь в основній сітці відкритого чемпіонату Сполучених Штатів Америки. Поєдинки жіночого розділу останнього в цьому сезоні турніру Великому Шолому відбудуться з 27 серпня по 7 вересня. Спортсмени Одеської області отримали державні нагороди від президента України за успішний виступ на міжнародних змаганнях у цьому році. Це сталося під час перебування Володимира Зеленського на Олімпійській базі в Конча-Заспі. За досягнення високих спортивних результатів на других європейських іграх у Мінську орденом княгині Ольги другого ступеня нагороджена чемпіонка ігор з карате Аніта Серьогіна. Орденом княгині Ольги третього ступеня – срібна призерка змагань з карате на євроіграх Анжеліка Терлюга. За значний особистий внесок у підготовку спортсменів міжнародного класу, забезпечення високих спортивних результатів національної збірної команди України на других європейських іграх цього року, медаллю за працю і звитягу – нагороджений тренер Аніти Серьогіної Олександр Тонкошкур. Окрім наших каратисток, за перемогу на чемпіонаті світу U20 орден за заслуги третього ступеня отримує гравець одеського чорноморця Микола Мусалітін. Відразу 6 медалей завоювали спортсмени Одеської області на чемпіонаті України з вільної боротьби, який відбувся в місті Івано-Франківськ. Перше золото в скарбничку нашої команди приніс Семен Радулов, який став переможцем у ваговій категорії до 70 кілограмів. У фіналі підопічний Андрія Панаїтова не залишив шансів представнику Київщини Максиму Коржану 15-4. Ще одну золоту медаль вихованці Одеської школи вільної боротьби завоювали у ваговій категорії до 74 кілограмів. Тут чемпіоном України став Василь Михайлов Старутино, який у фіналі змагань переміг ще одного столичного спортсмена Дениса Павлова 7-2. В кроці від перемоги був і Володимир Буруков, який захищав кольори Одеської області у категорії до 61 кілограму. У вирішальному протистоянні проти Івано-Франківця Петра Білійчука підопічний Івана П'єткова довгий час лідірував з рахунком 2-0, але на останніх секундах пропустив прийом, програвши у підсумку 2-3, та вимушений був задовольнитися срібною нагородою. Ще 3 бронзових медалі на цих змаганнях Одеської області принесли 19-річний Сергій Терзі, який у категорії до 57 кілограмів виграв поєдинок за третє місце у Олега Щура з Тернопільщини, а також брати Хасан та Магомед Закиріїв, які замкнули п'єдестал пошани у категоріях до 86 та 97 кілограмів відповідно. Відразу після чемпіонату України Василь Михайлов, Семен Радулов та Володимир Буруков відправилися на збір національної збірної України, який триватиме на Івано-Франківщині. А далі курс на Польщу, де з 2 по 4 серпня спочатку відбудеться турнір, а слідом пройде черговий збір найсильніших борців вільного стилю нашої країни.
Вже 20 липня чоловіча національна збірна команда України з баскетболу на чолі з новим головним тренером команди Айнарсом Багацькісом проведе перший учбово-тренувальний збір, на який цей латвійський фахівець викликав відразу 6 вихованців одеського баскетболу. До лав головної збірної команди країни потрапили капітан команди, найдосвідченіший В'ячеслав Кравцов, екс-гравець-хіміком, захисник Ілля Сідоров, форварди Артем Ковальов, Сергій Павлов, Олександр Біліков, а також центровий В'ячеслав Петров. Допомагати Айнарсу Багацькісу на тренерській лаві збірної України будуть головний тренер черкаських мавп Максим Міхлісон та його колега по юрінському хіміку Віталій Степановський, який зовсім нещодавно привів студентську збірну України до срібних медалей універсіади. Збір у Конча-Заспі триватиме тиждень, після чого збірна України відправиться на товариські матчі в Мінськ, де 27 та 28 липня проведе дві контрольні зустрічі із місцевою національною командою Білорусі. Найближчим офіційним стартом для збірної України буде відбір на чемпіонат Європи, жеребкування групового раунду якого відбудеться 22 липня в Мюнхені. Перші новини кадрового характеру надійшли зі стану представника Південної Пальміри у чоловічої вітчизняної суперліги баскетбольного клубу «Одеса». За повідомленням офіційного сайту нашої команди, клуб підписав угоду з американським форвардом Майком Холуеєм-молодшим. 21-річний новачок баскетбольного клубу «Одеса», зріст якого складає 203 см, а вага 111 кг, є чинним чемпіоном Північно-Східної конференції Сполучених Штатів Америки. У минулому сезоні середня статистика цього гравця за 35 проведених поєдинків склала трохи більше 12 очок, майже 6 підбирань та 1 блокшот за гру. Також продовжить свої виступи за одеситів і співвітчизник Майка, американський розігруючий Брюс Мейсі, якого було признано найкращим захисником фіналу 4 Кубку України. На ще одне підсилення одеський клуб може розраховувати в особі українського захисника Кліма Артамонова, який вже у минулому захищав кольори баскетбольного клубу «Одеса». Професійна футбольна ліга України провела жеребкування календаря чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, де Одеський регіон буде представлений відразу двома командами – резервістами «Чорноморця» та «Реал Фармою». Базовим днем проведення стартового туру стане субота 27 липня. Цього дня команда Миколи Ліховідова на стадіоні «Іван» зустрінеться із дебютантом професійних змагань – футбольним клубом ВПК «Агро» з Дніпропетровщини. А ось на «Чорноморець-2» чекає гостьова зустріч з одним із фаворитів підгрупи «Б» – Криворізьким гірником. Нагадаємо, що 27 липня розпочнеться сезон і у першій лізі. Перша команда «Чорноморця» почне боротьбу за повернення місця в еліті вітчизняного футболу на центральному стадіоні у Черкасах, де буде проводити свої домашні зустрічі футбольний клуб «Черкащина». Майже водночас на Зарянському стадіоні імені Бориса Тарпанця наша інша команда, місцеві «Балкани», будуть приймати футбольний клуб «Рух» із Львівщини. Отож, сумувати одеським прихильникам гри мільйонів не доведеться. Триває підготовка до участі у чемпіонаті першої ліги у головної команди Південної Пальміри Одеського Чорноморця. За повідомленням офіційного сайту «Моряків», керівництво клубу у період літнього міжсезоння не тільки вдалося зберегти майже весь основний склад, але й підсилитися рядом досвідчених виконавців. Так, повноцінні контракти з одеським клубом підписали і воротар Дмитро Безатосний, який вже свого часу успішно грав за Чорноморець, захисники Сергій Воронін, останнім клубом якого був футбольний клуб «Львів», Денис Васильєв із Логарської Береї, півзахисник Костянтин Ярошенко, також маючи досвід гри за одеситів у минулому, а також його колеги по амплуа, вихованець донецького «Шахтаря» Богдан Коваленко. Встигли підопічні болгарського спеціаліста Ангела Червенкова провести і дві контрольні зустрічі. Спочатку одеські моряки з рахунком 4-2 перемогли представника другої ліги України «Херсонський Кристал», а потім зіграли у нульову нічию з 7-ю командою УПЛ «Чернігівською Десною». Заключним суперником «Чорноморця» на передостанньому зборі стануть Зарянські «Балкани», з якими одесити зустрінуться у суботу, 20 липня. Шістнадцятого липня свій передостанній літній спаринг провели Зорянські «Балкани». У себе вдома на стадіоні імені Бориса Тропанця команда з Одеської області приймала представника УПЛ «Чернігівську Десну».
Незважаючи на різний статус команд, підопічні Андрія Пархоменка дуже гідно виглядали на фоні свого суперника. Так, гості з Чернігова більше намагалися володіти м'ячем, але за кількістю створених гольових моментів та їх остроти балкани ні в чому не поступалися. Особливо це стосується першого тайму, коли господарі поля грали основним складом. На жаль, після перерви зорянська команда дещо збавила свої оберти. До того ж, тренерський штаб зорянського клубу став поступово омолоджувати свій склад, внаслідок чого захист нашої команди став припускатись досадних помилок. Одна з таких сталася на 58-й хвилині, коли гравці чернігівського клубу втекли у контратаку, на вістрі якої опинився Дмитро Хльобас. Результативний удар цього виконавця виявився у грі переможним та приніс мінімальний успіх команді «Остей» 1-0. Мы каждую сейчас игру как раз готовимся как к чемпионату, чтобы было оно приближенное. Изучаем соперника и смотрим, как футболисты выполняют наши требования как раз под соперника, как в каких зонах что делать, где слабые и сильные стороны. Понятно, что я видел, какой состав с Черноморцем вышел. У них два равноценных состава. Он был немножко смешанный. Такая, ну, тактика тренера тоже на сборах. Он смотрит игроков в разных позициях. Ну, как предвидел, в принципе, как играют, какой стиль. Немножко знаю, изучали. И было интересно, что Чернигов очень здорово оставляет соперника без мяча. Мы определили зоны, где мы должны работать, чтобы быть минимизировано без мяча и быстро выбегать в контратаки. И при этом, когда мы на мяче, хорошо начинать атаки и тоже держать под контролем игру. То, что у нас даже неожиданно, что все-таки с Черниговым мощная команда, помимо того, что она техничная, понятный, хороший свой стиль, но мы смогли, очень даже больше эпизодов мне понравилось с нашей стороны, конкретно контроль мяча, контроль игры, и достаточно такой задел для меня приятный, что пацаны показали определенный уровень, что они немножко выросли. Поэтому, конечно, немножко реализация хромает, такие классные были атаки, где-то последний пас, хороший удар, немножко в этом плане не получилось. Ну и как бы получили гол, как раз нелогичный, мы были на мяче, мы тоже говорили, при потере нужно или быстрый отбор, если не успеваем, то нужно мелкий фол. Зевнули, не сработали при потере, и пошла оборотка, и там тоже немножко защитнички будем разбирать, просто такие детали, которые мы отрабатываем. И пошла быстрая контратака, мы знали, что очень быстрые футболисты, и здорово исполнил соперник Хлебас, по-моему, да, здорово положил дальний. Хотя Леша черкнул, говорит, достал, но немножко не хватило. Ну, вчера у него была свадьба, наверное, чуть-чуть перегрузился. Поэтому, да, можно поздравить Лешу. Ну, молодец, он хорошо отыграл, поэтому все хорошо. Но уже мы все равно интенсивность не отпускаем и объем также. Коль мы перешли на одноразовую работу, у нас нет возможности двухразовую проводить, то мы даем просто работу, больше объем. И мне нравится, как ребята выдержали, даже некоторые, видите, два тайма, практически полтора тайма выдержали. Я считаю, что когда в втором тайме даже немножко там сели, а потом взяли под контроль, и мне понравилось. Мы могли еще играть, но нужно, чтобы была для всех игровая практика. Заключний контрольний поєдинок перед стартом у новому футбольному сезоні, як вже повідомляла наша програма, «Зорянські Балкани» проведуть у суботу 20 липня, зігравши проти одеського «Чорноморця». А вже у суботу 27 липня на стадіоні імені Бориса Тропанця підопічні Андрія Пархоменко о 18-й годині приймуть винниківський «Рух», з яким зіграють у першому турі першої ліги. А на сьогодні у нас все. Дякуємо за увагу та на все добре!